Так і не покрутиш. Може, варто краще знайти бика? Адже кажуть, в приказці, якщо не будеш гарно вчитись, будеш бичкам крутити хвостики. А чому так кажуть? Чому тим, хто погано вчився в школі, кажуть, що вони будуть бичкам крутити хвостики? Робота така малоінтересна, предполагається. Тому що іншої роботи вони не знайдуть без навчання. Потрібно мати освіту, потрібно мати гарну освіту і фахівцем бути гарним. Якщо ти, я своїм дітям кажу, якщо ви погані фахівці, тоді краще бикам хвости крутити. Так кажете? Так кажу. Зараз ми нашим дітям так не говоримо. А що кажете? Бо діти нас розумні. Ну, не знаю, що ми кажемо. Ми їх налаштовуємо на позитив, щоб гарно вчилися і було в них все добре. Чи буде шоколадний бичок, якщо буде гарно вчитися? Так, краще вже шоколадний бичок. Ну, чим ще зайнятися без освіти? Худобу пасти, напевно, через те й так. Ледачі. Ледачі? Ну, так. А як гадаєте, скільки, чи важко крутити бичкам хвостики? Не думав про це. Ну, як думаєте? Важко сказати. Ну, а як гадаєте, можливо... Я тим не займався. Не займались? Ви добре вчилися? Да. Напевно, тому що вони можуть нічого не добитись, якщо не будуть добре вчитись. Як думаєш, важко бичкам хвостики крутити? Так. Чому? Тому що бик може розізвитись. Ще є інша пословиця, не вмієш головою, роби руками. Ну, мабуть, із цього. Хай крутять хвостик. Так, якщо не головою, то руками. Ну, напевно, що на це вчитися не потрібно. Як гадаєте, це важка робота? Ні, ну, думаю, важка. А для чого бичкам крутити хвостик? Не знаю. Наприклад, можливо, щоб не було як поросят закручені? Та ні. Навірно, підуть на ферму і будуть крутити кабанчикам і бичкам хвостики, якщо не будуть вчитися, бо буде освіти не буде. Тільки на бичків можна буде робити. Да. Краще бичкові не хвостика крутити, а чіпляти бантика на хвостик. Тоді, можливо, він буде добрішим.